Троєщина, Деснянський район, Рейгана, 21. Реконструкція нежитлового будинку універмагу Троєщина. У мене документи отут зі мною. Сьогодні розпочалася, все перевірили, документи є на руках. Стояла будівля, не знаю, 10 років. Всі мені питали, що це був за прильот. Це, друзі, не прильот, це реконструкція так званого Сіріуса в універмаг. Є містобудівні умови обмеження для проєктування об'єкта будівництва, статус документа діючий, і є витяг з реєстру будівельної діяльності Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва від вересня цього року. Отже, іде реконструкція, іде поки знесення, далі все згідно чинного законодавства. Бачите, бо там все отак от воно все раз-раз. Дякую за запитання, дякую, що турбувалися. Все по плану розвитку району. Дякую. Бахматов, голова Деснянської РДА.